Інтернет переповнений сотнями пропозицій про те, як миттєво заробити легкі гроші. Одна з них – переглядати відео та ставити вподобайки у соцмережах. Ніби нічого складного немає. Потрібен лише доступ до інтернету, виконувати завдання і отримувати за це прибуток. Проте таким чином заробити великих коштів так і не вдасться. А от втратити власні можна. Це приходить повідомлення зазвичай в WhatsApp людям про те, що ви можете заробляти додаткові кошти, не відлучаючись від основної роботи. Мабуть, може, і вам всім приходило. Мені вчора 3 таких повідомлення приходило. Шахраї просять вкласти власні кошти, щоб збільшити прибуток, або ж як страховку, що ви точно виконаєте завдання. Але одразу після оплати зв'язок із таким роботодавцем пропадає. 80 з лишнім тисяч жінка перерахувала буквально за один день таких заробітків. Після чого з нею зв'язок з її роботодавцями так званими пропав. Вся переписка була видалена, яка там проводилася, і жінка потерпіла на практично майже 90 тисяч гривень. Пропозиції таких заробітків різноманітні. Окрім завдань у соцмережах, це можуть бути ставки на спорт, пакування матеріалів на дому чи робота онлайн-менеджером відомих компаній. Якщо вам пропонують роботу, де ви реєструєте собі якийсь особистий кабінет, через який ви здійснюєте певні дії, і вас просять, що ви поповніть цей кабінет, внесіть якийсь страховий платіж, або для здійснення роботи вам потрібно поповнити на якусь певну суму коштів, це є явний признак шахрайства. Лише за 2 місяці осені цього року шахраї обманули мешканців нашого краю на понад 27 мільйонів гривень. Офіційно до нас на сьогоднішній день звернулося практично 2156 заяв, є звернень про скоєння тих чи інших злочинів, пов'язаних з шахрайством. Тільки 327 кримінальних злочинів на сьогоднішній день є розкритими. І оголошено підозру за з цих 327 у 136 злочинах. У поліції кажуть, більшість злочинів здійснюється з окупованих територій України та з місць позбавлення волі. Саме ці фактори і ускладнюють процес розслідування. Якщо ж ви також потрапили на гачок зловмисників, телефонуйте на гарячу лінію Нацполіції України 102. Це не лише допоможе покарати винних, але й врятувати інших від дій шахраїв.